якихось темних напівпідвальних приміщеннях або ж серед бетонної геометрії міських пустирів відбувались тренування адептів та фанатів підпільних шкіл бойових мистецтв. Платою за кайф бути подібним до Брюса Лі могла стати тюремна камера. Це були романтичні часи. Там було дуже багато смішного, але було дуже багато справжнього. Лесь Подерев'янський, художник і культовий письменник, вивчав стиль шотокан карате, вчитель, майстер Сімфор'єн Монтоле. З 80-х по нинішній день Подерев'янський опановує стиль Хейлун Кунг-фу, чорний дракон. Вчитель, майстер Нгуєн Тхієузі, в радянський час тренувався підпільно. Було дуже багато фраєрів, які косили під великих вчителів. До речі, декілька з них опинилися потім в тюрмі. Учні були теж видатні, часто з них виростали кримінальні авторитети. До речі, мало хто з них дожив до наших днів, але були і люди дійсно варті уваги. Діяли Гебуха, діяли стукачі. Вони намагалися засунути стукача в кожну школу. Тобто це було дійсно цікаве, небезпечне. Часом це було смішно. У 80-ті країною прокотилась хвиля сановних похоронів. Помер Брежнєв. На зміну йому прийшов керівник КДБ Юрій Андропов. Він у сталінському стилі спробував затягнути гайки. Комсомольські активісти виловлювали прогульників у перукарнях, кінотеатрах та громадських вбиральнях. Бойові мистецтва не лишились поза увагою креативного генсека. Заодно заборонили культуризм, жіноче самбо та картярську гру в бридж. А що таке був каратіст? Ага, якщо чоловік б'є ногами, там кричить там киме, там или кия, там що угодно, да? Все це чоловік каратіст, значить, він опасен для общества, його потрібно було ізолювати. В'ячеслав Журавльов, практикуючий експерт в царині бойових єдиноборств, проходив спеціальну підготовку у східних країнах. Ветеран підрозділу боротьби з тероризмом. Здійснював підготовку і тренінг співробітників державних та корпоративних служб безпеки. То же саме, коли там нунчаки, та стаття, в которой по закону карається. А чого? Потому что что-то людям, грубо говоря, это не познано. То, что не познано, значит, это опасно. Это неправильно изначально. А так как людей вакуумом закрыли, то жажда знаний, то, что запретно, да, оно все интересно и сладко, то это еще больше возбуждало людей интерес. И когда люди видели по фильмам, там, да, или еще почему-то, что он бьет ногой, вот это да, значит, это каратист, надо изучать. В 1983 році дедалі частіше публікуються статті про те, що каратисти когось вбили, когось покалічили. На сторінках центральних газет обговорюється питання про закриття секцій. У травні 84-го спорткомітет СРСР видав наказ о запрещенні карате в спортивних обществах. Насправді доля карате вирішувалась не в спорткомітеті, а в стінах КДБ. Під час всієї цієї мертвечини комуністичної всі живі люди тягнулись до чогось живого. І бойове мистецтво – це було один з варіантів втечі. В часи брежнєвського застою молодь шукала способів не згинути з нудьги. Частина знайшла смак у мочеморді, хтось за груз у неформальних тусовках, ще інші з фанатичним запалом взялись за вивчення бойових мистецтв. Підпільні сенсеї давали віру у власні сили. Кінематограф підливав масло у вогонь. Сім самураїв Куросави та Брюс Лі жодним чином не узгоджувались з лисим профілем вічно живого Леніна. Влада явно симпатизувала соціально близьким алкоголікам. Каратисти здавалися їй непотрібними та небезпечними. Вакуум треба було заповнити, і люди хлинули всі займатися. Ну, а в то время, ну як, люди водку пили в основному. Олег Білько, майстер шостого дану з рукопашного бою, починав з школи карате Кубинської революції, яку радянським спецслужбам викладали охоронці Фіделя Кастро. Тренував бодігардів Леоніда Кучми.
увлекались единоборствами, перестали пить и начали думать, что у нас уже Советский Союз не совсем такой, как надо. Начали возмущаться, значит, чтобы этого не было, запретили это дело. Вот это в первую очередь. Ну, в вторую очередь еще появлялись очень много на улице, начали сопротивление даже органам оказывать. Першими вчителями підпільних каратистів були колишні вояки спецпідрозділів, демобілізовані афганці та іноземні студенти. Останні знали найбільше. Вони вчились у справжніх східних майстрів. Коли я прийшов з армії, я побачив, що мої найближчі друзі ходять з якимось загадковим ***ми. Я сказав їм «калітесь немедленно». З'ясувалося, що вони вже аж цілих 2 місяці тренуються шотокан карате у нібитного майстра родом з Конго. І оскільки ми були друзями, і все це страшно шифрувалося, і випадкових людей туди не водило, я туди потрапив. І з'ясувалося, що мені дуже повезло. Тому що так я зустрівся з першим моїм вчителем, його звали Сімфоріен Монтоле. Звичайно, коли ми побачили, що це таке, і побачили його в дії, ми всі були шоковані. Радянські органи проморгали початок буму на бойові мистецтва. Коли армія підпільних бійців сягнула понад 300 тисяч осіб, партфункціонери взялись за голову. І було від чого. У структурованості секції було закладено потенцію воєнізованих угрупувань. Пам'ять КДБшників прокручувала ще живі спогади про бандерівські боївки. Страхи бійців невидимого фронту були небезпідставні. У 70-ті в галицькому місті Чортків Володимир Мармус під впливом романтики боротьби УПА створює підпільну групу, яка закидала місто антирадянськими листівками. Хлопці мали зброю і були настроєні серйозно. З пасіонарних починань юнаків нічого не вийшло. Український спротив тяжів до абстрактних полемік на філологічні теми. У підпільних спортзалах тим часом фанати проливали піт і кров. Самих тренувань було замало. Підпільні школи тяжіли до куміте на пустирях. В цьому був дух якоїсь доісторичної справжньої Окінави. Змагання проводились майже без всякого суддівства, це були дикі часи. Потім воно вже все якось війшло в свою колію, контрапупілось. Гебуха прочно взяла це під своє крило. А ми, побачивши це, пішли вже зовсім глибоке підпілля. Подальша доля підпільних каратистів склалася по-різному. Хтось продовжив заняття, перетворивши їх на спосіб життя, хтось став тренером, ще інші всю свою енергію та набуті у підвалах знання віддали фальшивій кримінальній романтиці. І коли ми були в період 90-х років, да, пішли люди фізично розвиті, здорові, з підвалів, їм хотілося кушати, тоді були проблеми з фінансами і так далі. Він пішов це відбирати, тому що він почав використовувати право сильного. А право сильного потрібно відбирати. Горбачовська перестройка та розвал СРСР покликали до життя романтику переділу власності. Мов гриби після дощу ростуть дрібні кооператори. Довкола них крутиться армія ракетирів. Їх ряди поповнили колишні військовики спецзагонів, навикли до крові афганці та здеградовані спортсмени. Усі вони на різних рівнях були знайомі з бойовими мистецтвами. Здавалось, на їх шляху не могло бути перепон. Окрім хіба що злодійського світу та його понятій. Війна набирала трагікомічних форм. Гантеля набичилась проти чифіря. Пацани з гантелями та набитими кулаками кришують колишніх інтелігентів. Новітні робінгуди відточують прийоми з праскою та паяльником. Банд-фізкультурники виступають проти кримінальників старої формації. Під завісу брежнівської епохи злодійський світ та новітні бандогрупування діяли за різними принципами. Центральним елементом злодійської системи був общак. Ним маніпулювали злодії в законі.
Основним штрихом біографії яких була обов'язкова відсидка на зоні, тоді як бандитський авторитет формувався не стільки в тюрмі, скільки через рішучі силові дії. На відміну від злодіїв, бандити не вживали наркотиків та культивували здоровий спосіб життя. Злочинним структурам у Радянському Союзі не треба було винаходити велосипед. Багато цікавих думок могла підкинути практика японських якудза. Про неї пересічна людина знає переважно з фільмів, у яких нащадки самураїв демонструють філігранну техніку рукопашного бою. Нинішня якудза контролює не тільки тіньову економіку Японії, але й проникла у державні структури. Современна Япония, те же самые якудза, это организация, она имеет больше 120 тысяч в своих рядах людей, которые имеют спецподготовку единоборств. Почему? Потому что это доказала история, что эти вещи, так называемые духовные в мире искусств, они будут жить по-любому. Как бы их ни душили, как бы их ни гнобили, все равно люди будут заниматься, они будут пытаться выжить. Початком перестройки уважне око помітило зменшення читаючої публіки. Професура, ході од науки, аспіранти, інша інтелігентствуюча братія стали за комерційні прилавки, несподівано для себе піймавши смак у торгівлі фальшивими адідасами. Чуваки з гантелями та набитими кулаками тут же взялись їх захищати. Хреша, понімаєш? У 80-ті накопичилась критична маса кооператорів. Розкуркулити останніх новітнім Робін Гудам допомагала практика, набута у підвалах підпільних шкіл карате. Крім банального мордобою, до арсеналу здирників увійшли вишукані прийоми з розпеченою праскою та паяльником. Да, как раз закат Советского Союза, он как раз и совпадает с разгулом преступности, с началом формирования рэкетирского так называемого движения. Всеволод Свідокін, майстер бойових мистецтв, школа кунь-лунь, вчитель Джоу Цзіншен. Починав з класичної боротьби, кунг-фу вивчає з 91-го. Тренує і самовдосконалюється у Федерації рукопашного бою України. Єдиноборствами, системами підготовки інтересувались ті, кому це потрібно було професіонально. А к этим людям, так сказать, относятся и будущие рэкетиры и вымогатели. Значит, помимо военнослужащих, помимо работников спецподразделений, которые также уделяли этому большое внимание, естественно, этими системами подготовки интересовались и, так сказать, криминальные элементы. Бандити-спортсмени легко зав'язували контакти з правоохоронцями у спортзалах. Система комуністичних цінностей доживала останні дні. Вірні пси режиму хотіли отримати шматок від нового капіталістичного пирога. Зрощення органів влади та кримінальників нової хвилі породило могутню силу, яка врешті-решт стала до керма пострадянських республік. Права рука кримського авторитета Башмака Євген Поднів – яскравий приклад зворушливої дружби кримінальників з правоохоронцями та спецслужбами. Він один з перших в СРСР, мав чорний пояс і був засновником підпільного клубу карате. Там він шукав майбутніх бійців для жорстоких кримінальних розборок. Згодом Поднів став солідним перцем і налагодив зв'язки з керівництвом російського Чорноморського флоту. Кримський маєток Подніва охороняли російські морські піхотинці. Згодом налагодились контакти з політиками РФ. Врешті-решт кримський авторитет створив християнсько-ліберальну партію, яка ставила на сепаратизм і вирішувала фінансові питання з допомогою бикоподібних християн. Поки банд-фізкультурники гартувалися у спортзалах та красиво жили на волі, за ґратами баланду і чиферем підривали здоров'я кримінальників старої формації. Злодії в законі вже не могли конкурувати з новою силою. Люди закон не приймали. Вони верхушек нахватались у блатного, в общем-то, мира каких-то там по ходу. То есть слова по фені, там пальчики вибрасувати навчились швидко.
Сергій, кримінальний псевдонім «Князь», у 70-80-ті роки входив до кола злочинців старої формації, так званої «Чорної масті». Нині «Князь» є кореспондентом столичних видань. А закони, они, для них не существовали никакие законы. Это был закон силы уже. Это не был уже воровской закон, закон каких-то определенных правил, которые ты должен был соблюдать. Это был просто тупой закон силы. Кто сильнее, тот и прав. И поэтому пришлось очень сложно старому блудному миру, и он в конечном итоге проиграл в этой войне. Блатний світ не збирався здаватись без бою. Принаймні, у в'язницях злодії в законі при кожній нагоді намагались вказати спортсменам на місце біля параші. На озброєнні татуйованих зеків були власні, доволі підступні прийоми боротьби з накачаними опонентами. А мойку між пальцями, там можна там акуратно робити, так що її не видно. І бросати лезвіє теж можна було, метнути так лезвіє, мойку цю. Тобто безпечне лезвіє. Можна було так метнути, що можна було серйозно поранити чоловіка, в власть, в горло. Там. Ну а так, нож, кастет, такі от речі. От, в общем, просто кулак. Зековські речі, в общем, це часто бувало, що слабий чоловік мог побідити намного його сильніше фізично, благодаря техніці, технічним моментам каким-то. То есть, опять же, такие довольно коварные удары куда-то в жизненно опасные места, или да, глаза, горло, такие вот места, виски, там, уши, пах. Попри всі потуги знеможених чекарем блатняків, гантелі перемогли. В бурхливі 90-ті бандити-спортсмени заволоділи часом і простором, але то були тільки м'язи. І командував ними посткомуністичний мозок. Кто жил в 90-х годах, они помнят, как это было. Они помнят, что приходили мальчики с большими, как говорят, такими бицепсами, да, и забирали все, что было у первых цеховиков, забирали деньги, и на этом колотились капитал. Просто этими, как я называю, бесформенными людьми пытались управлять мозги. То есть мозги управляли, а мышцы исполняли. Это было изначально. Потому что соединить мышцы с мозгами, это уже проблема для всех. Бойові мистецтва, як і все у цьому світі, можна задіяти і на добро, і на зло. Кожен, хто приходить в зал, має поставити собі запитання, для чого це мені потрібно? Для самозахисту, для здоров'я та духовного самовдосконалення, чи задля грубого та примітивного домінування над іншими? Останнє – шлях в нікуди. Бурхливі 90-ті дали нам достатньо прикладів деградації в основі своїх талановитих і перспективних людей. Зустрінемось через тиждень.